Кораген. Без жука і без проблем. Міністерство оборони Німеччини запросило майже 4 мільярди євро на підтримку України. Мінфін Німеччини неофіційно схвалив запит щодо виділення додаткових коштів. Про це пише газета Bild am Sonntag. Запит на виділення додаткових коштів на підтримку Києва подадуть на затвердження у парламенті у червні. Тобто мають подати. Загалом, Міністерство оборони Німеччини оголосило про потребу у додаткових майже 3,8 мільярдів євро на військову підтримку України. Про це пишуть журналісти з посиланням на свої джерела в німецькому уряді. Виділені урядом цього року 7,1 мільярда євро практично повністю розплановані, як вони кажуть, а на закупівлю нових партій зброї для Києва залишилося лише 300 мільйонів євро. Тому запит на виділення додаткових коштів на підтримку України має бути поданий на затвердження в парламенті у червні. До нього, насправді, залишилося не так багато часу, тому будемо стежити за тим, як розвиваються події. Як пише видання, Міністерство фінансів ФРН неофіційно схвалило запит Міноборони, тому що Німеччина не повинна зазнати невдачі у зміцненні оборони України. Якщо можливо, ми маємо поставити додаткову зброю цього року. Газета також повідомляє, що у 2025 році Міністерство оборони Німеччини може запросити в уряду рекордну суму у розмірі 15 мільярдів євро на додаткову допомогу для нашої країни. Загалом, за даними Міноборони Німеччини, з початку повномасштабного російського вторгнення на територію України до 2024 року країна надала Києву військову допомогу на 6 мільярдів євро. Канцлер Олаф Шольц 13 травня заявив, що у 2024 році військова допомога Києву від Берліна становитиме понад 7 мільярдів євро, що є найбільшим внеском у Європі. Після зустрічі з прем'єр-міністрами Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії та Ісландії Шольц зазначив, що Німеччина та країни Північної Європи підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Ну і важливим фактором допомоги для нашої країни є можливість наших виробників, нашого Міністерства оборони, наших сил оборони концентруватися на виробництві власних озброєнь, які можуть доставляти, скажімо так, неприємності за сотні або і тисячі кілометрів до росіян. Тобто йдеться про удари в глибокому тилу. Розвідка Сполучених Штатів оцінила обсяги втрат потужностей російських НПЗ, і вони пишуть, що внаслідок регулярних ударів українських дронів виведено з ладу близько 14% нафтопереробних потужностей Росії. Про це з посиланням на Міністерство оборони Сполучених Штатів пишуть журналісти Bloomberg. І от вони кажуть, що у першому кварталі 2024 року від ударів українських безпілотників по об'єктах енергетичної інфраструктури Росії було виведено з ладу близько 14% нафтопереробних потужностей Російської Федерації, а це призвело до зростання внутрішніх цін на пальне. Такий висновок містить оприлюднений 17 травня матеріал Bloomberg, автори якого посилаються на відповідний звіт розвідки Міністерства оборони США, тобто на Пентагон. Згідно з даними американських розвідників, втрата частини потужностей російських нафтопереробних заводів призвела до того, що уже до середини березня зростання внутрішніх цін на паливо в Росії становило 20-30%. Тож задля покриття потреб внутрішнього ринку влада Росії була змушена зупинити експорт окремих нафтопродуктів. І щоб дати раду наслідкам цих ударів, Росія заборонила на півроку експорт бензину і, починаючи із березня, почала імпортувати нафтопродукти із території Білорусі, попри плани імпортувати їх із Казахстану. Таким чином, росіяни надали пріоритет відвантаженню нафтопродуктів російськими залізницями на противагу іншим видам транспорту. Загалом, автори цієї доповіді, тобто американські розвідники з Міністерства оборони, визнають, що удари українських БПЛА по енергетиці Росії мали досить незначні наслідки. Було зафіксовано лише низку незначних перебоїв в електропостачанні армії та цивільного населення. Одна із причин – Росія має значну генеруючу потужність, третю за величиною у світі, і високий ступінь дублювання у своїй електромережі. На тлі того, що удари українських БПЛА по російських об'єктах енергетики досі тривають, цей звіт охоплює лише двомісячний період. Від 21 січня, коли було атаковано вперше цей завод Новатек
в Усть-Лузі до атаки на електростанцію в Новочеркаську. Тобто вона відбулася 24 березня. А я нагадаю, що вчора була, наприклад, одна із наймасштабніших атак на російське НПЗ. А сьогодні була, можливо, теж одна із наймасштабніших, тому що 60 безпілотників полетіло на територію тимчасово окупованого Криму і на Російську Федерацію. І у зв'язку із цими ударами, які ви зараз бачите на екранах, НПЗ у Славянську на Кубані призупинив свою роботу після дронової атаки. Я нагадаю, що це вже другий НПЗ за 2 дні, який призупинив свою роботу вимушено. Після вчорашньої атаки, до речі, призупинив свою роботу НПЗ в Туапсе. Це вже вдруге, до речі, за цей рік. І от конкретно цей звіт, який вказують американські розвідники з Пентагону, він, наприклад, не говорить за оцей туапсинський НПЗ, який в травні тільки відновили, 7 травня, якщо я не помиляюся, а 19-го він знову призупинив свою роботу, 18-го, точніше, він знову призупинив свою роботу через атаку українських БПЛА.